Привіт всім! У цьому відео хочу обговорити Строгацьких, авторів, яких так радить Арестович. У нього на каналі є цілі годинні або двогодинні відео розбору його романів. Ну і отже, мені стало цікаво, що то воно таке, але, чесно зізнаюся, російської літератури я уникаю дуже-дуже давно. І не читаю російською мовою, і авторів тим паче, хоча років 20 тому так, я читала російських класиків. Був навіть такий період, коли я прочитала все-все, що змогла знайти Достоєвського. Наприклад, перша книга моєї дитини були «Біси». Я йому вголос читала в пологовому будинку. Ну, цього я вже не зміню. Так от, Стругацькі. Чесно скажу, що грошей я на них не витрачала, трохи піратства, послухала онлайн, безкоштовно, десь з 10 романів і оповідей. Не сильно я поглиблювалась, вибирала, але, в принципі, те, що змогла знайти з того, що рекомендував Арестович. Що можу сказати? Фантастика чистої води. Перше, це опанування космосу і розробка якихось супертехнологічних машин. Друге, фантастичне в цьому всьому, це те, що це роблять тільки росіяни. Тобто інших націй немає, тільки росіяни то все роблять. Ну і звісно, це люди, які встановити туалет собі не можуть в хаті, а вони тут космос опанували. Ну це їхні такі еротичні фантазії. Ну і це перше, що мене так трохи якось, я б сказала, відвернуло. Так, що тут такого ще фантастичного? Ну, ще б я сказала, що я ціле там декілька романів про якусь закриту зону, куди люди ходять, збирають там свій мотлух, гинуть, залишаються інвалідами або отримують захворювання, які потім передаються дітям, але вони все одно продовжують ходити навколо цього всього мотлуху. Ціла величезна корумпована система на рівні держави, плюс тіньовий бізнес, ну такі 90-ті приправлені фантастичними подіями з інопланетянами і в космосі. Ще там такі популярні любовні лінії, звісно, герої втрачають своїх коханих, звісно, вони після цього втрачають сенс життя і стають такими якимись асоціальними з повною втратою відповідальності. Чи комусь би порадила я їх почитати? Не знаю. Це дуже-дуже-дуже на пошановувача. І чесно скажу, моє головне питання було, чому це так Арестович їх радить? На це питання я не знайшла відповіді. Чи вони є такими глибокими філософськими? Ну, ви знаєте, і я не знаю, в інструкції до посудомийки можна знайти філософію. Тобто, якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях. Я дійсно якось не змогла розібратися, що тут такого в цих Стругацьких. Можливо, Арестович їх так любить, тому що він завдяки цим романам розуміє психологію ворога. Можливо, вони йому імпонують. Чи чого, власне, така хвала і шана? Ну, а може комусь подобаються брюнетки, а комусь блондинки, то це його брюнетка чи блондинка. Ах, хай то буде маленьке, коротеньке відео. Гарного нам дня, а мені вподобайка і підписка.